Рипавлівська Борцягівка, ЖК Львівський. І ось тут, по вулиці Соборній, був ринок, його ще грузинським так в народі звали. Ну, він майже не працював. А тепер оці кіоски, ці мафи, чи як їх назвати, їх розбирають. Уже там бачу, ось вже все. І вивозять. Куди не знаю, ну все. Це чи коронавірус. Звертаюся, як кажуть. Не получився.